громадська онлайн продовжує свою роботу. Я Настя Станко. В нас у студії важливий насправді гість, з якого ми часто дуже чекаємо в нашій студії. Раді вітати Георгія Туку, голову Луганської обласної військово-цивільної адміністрації. Доброго вечора вам. Доброго. З паном Тукою ми зустрічались буквально після його призначення. Це було в кінці серпня. Перше питання до вас: як змінилося ваше враження за ті 2,5 місяці, що ви на посаді, навіть трохи менше, напевне. Тобто, ви спочатку з одними прийшли там ідеями до нас в студію і, звичайно, до луганчан. Тепер? По-перше, я прийшов, не маючи жодного досвіду в роботі на таких посадах і взагалі на роботі держслужбовця. Я завжди ненавидів бюрократію як такову. Зараз в мене ставлення до процедур бюрократичних все більш загострилось. Водночас з'явилось більше знань, а, як відомо, знання формує думку. Тому дуже багато процесів, які зараз відбуваються безпосередньо в Луганщині, в країні, моє ставлення до них трошки змінилося. Не радикально. Наприклад? Наприклад, я на час свого призначення був відвертим прихильником повної блокади торгівельної. Зараз я розумію, що це неможливо навіть при всіх бажаннях. І тому не треба ляпати, вибачте, язиком пустопорожньо, а треба, перш ніж щось сказати, треба знати предмет розмови. Дивіться, окей. Я вас трошки буду перебувати, якщо ви не проти. Добре. Ви кажете, я був прихильником блокади, тепер ні. Як ви це бачите? Треба відкрити якусь дорогу для товарів? Ні. Справа в тому, що... По-перше, коли ми вживаємо термін «загальновживаний контрабанда», треба розуміти, що це не є юридично вивірене. Да? Бо просто так в суспільстві вже укорінилося, що ми називаємо контрабандою порушення порядку перетину лінії розмежування, яка визначить, цей порядок визначений постановою Кабміну і розпорядженням антитерористичного центру. Я супротивник того, аби порушувати цей порядок. Я як був супротивником, так і зараз залишаюсь супротивником цього явища. До того супротивником досить категоричним. Пане Горе, але ви, напевно, в курсі, знову ж таки, вибачте, перебуваю, що люди порушують так, порядок звісно, постійно, да. Порушують місцеві мешканці, да. Люди, які, наприклад, йдуть з, дайте, Колесниківки, наприклад, дай Бог пам'яті, да. Станично-Луганський район, йдуть в обхід через Брід, в Росію, да. З Росії в Луганськ, тому що це найкоротший шлях, 30 кілометрів до Луганська. І це їх же ж не можна назвати злочинцями, контрабандистами, ще якимись. Вони просто йдуть, наприклад, до своєї бабці, мами стоп, і так далі. Стоп. Вони таким самим чином можуть ходити з Берегова на угорську територію до своєї так, там є бабці, дружини. Ті, хто живуть в 50-кілометровій зоні, але мають треба, таке тим право. Не менш, проходити прикордонний контроль, передявляти паспорт, перепуску, так Луганській і таке інше. В Луганській таких можливостей немає. Немає. Тому ці люди є порушники. Куди б він не йшов і з яким би наміром він не йшов. Він порушник. Але мова зараз не про це. Мова про те, що... Я вже про це багато разів казав за останній час. Наприклад, якщо взяти енергозабезпечення Луганської області, на 92% зараз область забезпечена завдяки діяльності Лисичанської ТЕС, яка розташована в місті Щастя. Луганська, так, вибачте. Ця ТЕЦ, вона працює на антрацитовому вугіллі, яке 100% видобувається на протилежній території. Добре, ми всі такі патріоти і геть козаки. Давайте заблокуємо. Давайте. Але при тому вся Луганська область залишиться без світла
без опалення і без водопостачання. Зробили, витримали. Добре це? Кому це потрібно? В той же час ті шахти, які видобувають це вугілля, вони потребують постійно від нас так звану рудстойку, наприклад. Це ліс, який використовується в забоях. Вони потребують запасні частини для своїх агрегатів. Не будемо давати. Завлакуємо ліс. І що? Залишимось без води, світла, опалення. Слухайте, якось так змінилась риторика. Ми вам це саме в студії говорили, ні, знання змінює світогляд. І на моє переконання, це абсолютно нормальне явище. Лише тільки залізобетонний стовп, він завжди такий, як його зробив конструктор. В той же самий час, наприклад, Попаснянська станція водозабезпечення, вона практично на 90% подає воду на окуповану територію. Тобто таких пуповин є чимало. Їх розірвати жодна неможливо. Зі сторін їх не може розірвати, не завдавши шкоду самому собі. Ще одна проблема. Все живлення Луганської області зараз відбувається завдяки потужності одній єдиній лінії електропередач, яка поранена, не поранена, латана, перелатана, але вона ще працює. Решта ліній, вони зруйновані. Всі розуміють, що обидві сторони зацікавлені в тому, щоб сварити щонайменше одну, а краще дві-три резервні лінії живлення. Бо будь-яка аварія і взимку нам всім може стати дуже-дуже сутужним. І зараз вже практично досягнуто домовленість з обох боків, що обидві сторони дозволять процес розмінування тих мінних полів, які в свого часу встановлювали обидві сторони. Як ви домовляєтесь? Я особисто в цьому жодної участі не приймаю. Тобто це контактні групи? Контактні групи і ОБСЄ. Фахівці, так, і ОБСЄ, і фахівці з енергетики з обох боків. Пане Горіо, ви так само говорили в цій студії, що ви є противником проведення виборів на Луганській області. Так, залишаюся тоді, коли зараз. Ми тут зустрічали студії, ви говорили про те, так, що дуже багато сепаратистів залишилися. В цьому питанні моє Але ставлення. Вибори будуть. Наприклад, в Сєвєродонецьку, де ви очолюєте, де ваша адміністрація так знаходиться, скажімо так. Це буде відбуватись згідно чинного законодавства і вимог Центральної виборчої комісії. Як ви зможете забезпечити порядок, безпеку там? І ми розуміємо, що переселенці цього року не зможуть голосувати, але, наприклад, Сєвєродонецьку їх багато. Мені здається, що якщо не помиляюсь, 30% десь приблизно зараз Десь 20. 20% – це велика частина. Висока. І це люди, які би теж могли би делегувати владі якісь свої проблеми, щоб їх вирішити. Бо 20% – це серйозно. Я згоден, але в мене своя точка зору щодо мова йде, по-перше, про місцеві вибори. Якщо б мова йшла про загальнодержавні вибори, я б сказав, що переселенці мають точно такі самі права обирати, як і мешканці, наприклад, того ж самого Сєвєродонецька. Але щодо місцевих виборів, я не вважаю за доцільним, наприклад, коли люди будуть обирати міських голів або селищних голів. Це мають робити все-таки місцеві мешканці, а не люди, які тимчасово знаходяться на тих чи інших територіях. В чому проблема? В всьому світі так, немає прописки, якщо ти показуєш там, не знаю, чеки з супермаркету, в який ти ходиш, постійно тобі дають можливість голосувати в цьому районі, і просто є загальний державний реєстр, тебе викреслюють там з Донецька і чи з Луганська, у вас Луганська область, з Луганська і вписують в Сєвєродонецьк, вже в Донецьку ти не можеш проголосувати, ой, в Луганську, перепрошую. Ну, я не знаю, наскільки у нас діє така система обліку. Я знаю, що позавчора, так, я їхав в потязі, до речі, була така аварія на тій самій Щастинській ТЕЦ, і, чесно кажучи, в мене було бажання вискочити з вагона і повертатись негайно назад.
світло було відсутнє від 4 до 9 годин в всій області. То я тільки собі так уявив, а не дай Бог, це грудень місяць. І вибачте за виріс, але всім нам там хана. Щодо виборів, я не можу, я не готовий, скажімо так, надати, наприклад, як киянин, я не хочу і не можу погодитись з тим, що я маю право надати обирати мою київську владу мешканцям інших міст та сіл. Пане Горе, він не хоче в таку якусь риторику вступати. Наприклад, я з Івано-Франківська, я 8 років живу в Києві. Ну, 8 років, так, я розумію. А я як трудовий мігрант тут знаходжусь, да? Так, я не внутрішній переселенець. Але це я обираю не має значення. Владу Франківська, де я взагалі дуже довго не живу, бо в мене а там прописка. Нормально. Але не можу обирати а владу київську, хоч я тут живу, користуюсь громадським транспортом і так далі. Нас таких багато. То я цього не розумію. Якщо людина так багато часу мешкає в Києві, то вона має обирати київську владу. А якщо людина приїхала на півроку рік, то вона, ну, а який термін є прийнятним? А якщо це внутрішній переселенець, і його питання. Там це, життя заставило, це, умовно, виїхати, ну, да? Це ж переселенці. Є чимало переміщення особи. Є чимало людей з того самого Луганська, які перебрались в Київ на постійне місце переживання. То, будь ласка, голосуйте, ніхто жодного слова не скаже. До того ж, така, скажімо, досить неприємна інформація, але мої соціальні служби, вони перевірили в день моєї поїздки до Києва. Я о 6 ранку десь об 11 з копійками там виїхав. І під'їжджаючи вже до Києва, я отримав інформацію, що перевірили 23 тисячі переселенців. І з них не виявили біля 11 тисяч. Тобто не виявили на місці. Так. Люди і місце їх знаходження ніхто не знає. Люди зареєструвалися як тимчасово переміщені особи, а фактично їх там немає. Що це означає? Що вони приїжджають просто отримувати пенсії, зарплати, соціальні гарантії? Я не знаю. Я не хочу робити ніяких поки що висновків. Поки це лише тільки статистичні дані. Треба дослідити, що це за люди, звідки вони взялись, де вони перебувають. До того ж, треба розуміти, що отакі ці, вибачте за виріс, блукаючі циганські табори з переселенцями. Вас там так багато все блукає, блукають танки, чудова блукаючі циганські табори. Це чудовий табор. Шлях до махінацій на виборах. Чудернацький шлях. Не розумію. Як? Як приклад, два округи, два населених пункти. В одному є, наприклад, там 100% мер, який пройде за будь-які відсотки. Поруч 50-50. Перекинули людей з одного населеного пункту в інший, отримали результат. Почекайте, люди реєструються за якийсь час до виборів? Я не... Це в тому то й справа, що в законодавстві про вибори... Ви розумієте, як ж... фінансово складно виїхати з Луганська? Ви ж це самі розумієте. Я ж не кажу, Луганську що... Луганську вони... область. Чи коштуватиме на це тому, хто проплачує? На нашій території ви не можуть, наприклад, там, з Кремінної на день голосування виїхати в сусідній район. Тобто ті, хто живе на звільненій території, з одного району в інший. Це не йдеться про тих, хто з Луганська їде для того, щоб голосувати. Я не думаю, що це варто робити з Луганська, безпосередньо їхати кудись, там, возити цих. Про вибори місцевого населення. Вам вдалося, ви говорили про те, що дуже багато було сепаратистів серед органів місцевої влади на момент, коли ви туди прийшли. Щось було зроблено за цей час, вам вдалося, не знаю, почистити ряди, порушити кримінальні справи проти деяких людей. Ми знаємо, що порушені є справи проти тих, хто референдуми проводили, псевдореферендуми, так? Що зроблено було за цей час? Вже процес пішов, я б сказав, це так, як казав Михайло Сергійович Горбачов. Але на моє переконання, ще надто мало, або я вже міг спокійно казати про те, що вибори можна проводити. Декілька прикладів. Новоайдарський район.
колишній голова райради, який відвідав 10-місячний термін санаторного лікування в спецзакладах Служби безпеки України, отримав виправдальний вирок суду. З'явившись наступного дня в районі, провів зібрання місцевого активу, на якому розповів, хто в районі хазяїн, що всі ці... Хто ця людина? Ім'я, прізвище в нього є? Зараз. Бабенко. Прізвище Бабенко. Хто тут хазяїн, ВЦА – це все порожнеча, СБУ – це все дитячі забавки, повернуться наші, все буде нормально. Потім, після певної роботи з депутатами, останньою радою було прийнято рішення про визнання Росії агресором. Ранком ця персона викликає до себе редактора районної газети і каже, ну, рішення ми прийняли, ти ж розумієш, що друкувати його зовсім не потрібно. Ну, як мені про це стало відомо, в мене, вибачте, нервова система розшатана, я на машину і туди. Його врятувало лише те, що в той самий час він був в прокуратурі в іншому районі області. За моїм наполегливим проханням прокуратура подала апеляцію на вирок суду. Апеляція була задоволена і повернути матеріал на... Що з ним зараз? Ну, чекають вироку суду повторного. Тобто, але де він знаходиться? Під арештом? На волі. На волі чекає рішення суду. Дуже близько до кордону російського з Новоайдарського району. Я роблю те, що можу. В мене дуже багато запитань, якщо б не сказати відверто. Так хто не працює, пане Горі? Вибачте, знову, прокуратура не працює? Слідчі не працюють? Ніхто. Пан Науменко, ви з ним в нормальних стосунках, голова обласної міліції Луганської. Так само бездіяльність, як і решти правоохоронців. Тобто ви один місто працюєте? Місто Лисичанськ. 69 справ передано до суду. 69. Яка кількість засуджених? Не знаю. Ми зверталися... Як ви думаєте? Я вам скажу. Ми зверталися з запитом. Нам відповіли, що це державна таємниця. Ми не можемо дізнатися кількість засуджених. Я можу розголосити величезну державну таємницю. Давайте. Нуль. Серйозно. Тобто, я не жартую. Тобто в Луганській області... Лише місто Лисичанськ. Лисичанськ. 69 справ в судах розглянуто. Але 69 справ стосуються сепаратизму, проти територіальної цілісності України. 69 справ порушено і жодного не дійшло до суду. Ні. Я кажу, в суди передано 69 справ. Жодних засуджувальних вироків. Жодного. Або умовне покарання, або звільнення від покарання взагалі. Я питаю прокурора, друже мій, а скільки ви подали апеляцій на такі рішення? Як ви думаєте, яка цифра? Нуль. Нуль. Чому? Можливо, кажу, не працюють. Можливо, йдеться про те, що їх обмінюють? Ні. Ні. А про що йдеться? Про те, що це мені... саботаж, не знаю, це сепаратисти свого у владі. Часу, я не можу зрозуміти генеральної лінії партії, як казали свого часу, да? Але на моє от таке аналогічне запитання відповідь була така, не було політичної волі. Я не розумію, у кого її не було, і що це за прокуратура, воля, якщо йдеться от і в мене таке запитання, що це за прокуратура, яка маючи матеріали, що це за Служба безпеки, яка маючи матеріали, що це за Міністерство внутрішніх справ, яке маючи матеріали, чекає чиєї з політичної волі. Там, воно теж це питання. Як громадянин України? Як, звісна річ. Як громадянин України. Ми знаємо, що пан Науменко сьогодні вже звільняється з своєї посади. Я так розумію, я що вони перереєстровуються. Ви вважаєте, що там повинні бути інші керівники міліції так. І прокуратури на місці? Так.
Тобто всі вони, на вашу думку, показали свою неспроможність. А коли буде працювати там поліція нарешті? І які функції вона буде виконувати? Тому що ми розуміємо, що це трошки інші функції, очевидно, ніж функції поліції, наприклад, в Києві. Ні. Ті самі. Ті самі функції, ті самі, вони прописані законодавством. Зрозуміло, але це близько лінії фронту. Так. Трохи інакша ситуація так, з безпекою. Абсолютно вірно, так. Ми вже про це розмовляли і з Екою з Гуладзе, і з Арсеном Аваковим вже кілька разів. Головні відмінності – це, ну, наприклад, щодо автомобілів. Звісна річ, ті автомобілі, які використовуються в Києві, в тих умовах вони будуть непридатними для використання на протязі одного тижня. Тобто треба більше якісь потужні автомобілі. Щодо персоналу, звісна річ, на жаль, така кількість жінок, як в Києві, або в Харкові, або в Дніпрі, там вона непридатна. Там будуть мати чоловіки і здебільшого... Там сексизм вашого була. Та, ну, перестаньте. Я вам перед виїздом сюди проводив нараду з керівником апарату і з заступниками. Тому я сидів один чоловік, а поруч і ліворуч чотири жінки. І жодного більше чоловіка в кабінеті не було. І ми розуміємо, що це вимоги до фахові, перш за все, вимоги до поліцейських, вони трошки відрізняються від тих, які ми маємо в Києві, Дніпропетровську. Рівнем безпеки там набагато він нижчий, ніж тут в Києві. Дуже багато навколо озброєних людей, військових, служби правопорядку, Нацгвардії. Тому, ну, але, ризики більші. Пане Горе, але я от спілкуюсь трохи з людьми, які живуть на лінії фронту, так, які з цим всім стикаються. І важко, чесно кажучи, навіть місцева якась влада говорить, важко розібратися, хто насправді керує. І виходить, що не керує ніхто. Умовно, десь є мер, десь є комендант, так? Тому, але людей начебто вибирали, так, обирали мера. І зараз незрозуміло, той каже, що той киває на коменданта, комендант киває на якусь іншу місцеву владу. І якийсь такий виходить трохи хаос. Як в цьому всьому буде поліція? Наприклад, чи поліції взагалі не буде там, де працює там, тільки комендатура, там поліція. Тобто поліція буде тільки Сєвєродонецьк, да. Сичанськ, умовно Рубіжний. Да. Все. Да. А Старобільськ, Сватове, де ну, взагалі спокійно. Старобільськ, Сватове ще побачимо. Зараз мова йде в про першу чергу. Це три міста. Три міста. Сєвєродонецьк. І скільки поліцейських очікується? Я, чесно кажучи, я вчора пізно вночі з Аваковим ми сиділи, саме на цю тему розмовляли, але я не хочу називати цифри, бо я їх просто не пам'ятаю. Щоб не брехати. З 27 жовтня почнеться набір. А, почнеться набір, так, десь ось наприкінці жовтня. Але там вже буде ще процес набору перше, а потім навчання. Тобто до початку функціонала Арсен сказав, десь місяці 3-4 пройде. Тобто це вже наступного року? Ну так. Просто, наприклад, ми спілкувалися з В'ячеславом Брошкіним, це начальник Донецької обласної міліції. Так. Він каже, що в Донецькій області, на його думку, ситуація криміногенна є кращою, ніж була там раніше навіть до війни в Донецькій області. Ну, на тій території, яку він контролює, звичайно, яку контролює українська влада. Ви не можете так сказати про Луганську область, що ситуація гірша, ніж в цілому по Україні, чи все-таки? Ну, по-перше, ніж сказати, треба мати статистичні дані. Я їх не вивчав, тому я не можу сказати. Ну, вам видається безпечною, наприклад, таке місто, як Сєвєродонецьк? Ні, я думаю так, що там, де підвищена концентрація людей зі зброєю, там завжди рівень злочинності буде вищий. Перш за все, завдяки, ну, скажімо так, небережному ставленню зі зброєю, зловживання алкогольними напоями, після яких відбувається використання зброї. От такі випадки. Питають наші глядачі. Я, до речі, закликаю долучатися до нашої розмови. Громадське підкреслення ТВ наш скайп. Я думаю, багато є питань насправді до Георгія Тука. Глядачі запитують, чи покараний мер Сєвєродонецька Казаков? Наскільки я знаю, він іде зараз знову в мери. Він знову йде в мери. Чи є у вас до нього якісь претензії?
Ну, чи є слід, я знаю, що були випадки, коли людина насправді підтримувала десь сепаратистів на початку, коли вони були в місті, а тепер трохи стало інакшою. Розумієте, я все-таки держслужбовець. Як би я емоційно не ставився до будь-кого, підкреслюю, будь-кого, хто бігав з георгіївською стрічкою або триколором, я міг собі дозволити називати людину злочинцем 2,5 місяці тому. Так, у вас були слова ватніки і сепаратисти. Ватніки я зараз використовую, бо це не аналог сепаратистів. Я давав вже своє роз'яснення. Це люди, в яких в головах вата. Таких, на жаль, в Києві 75%. Яким, вибачте, байдуже вся ця війна, всі ці території, всі ці проблеми. Тобто з мером Казаком у вас нормальні відносини? Ну, як нормальні, робочі. А щодо його дій, відбувалося слідство під гідою СБУ. Слідчі прийняли рішення. Я, чесно кажучи, не знаю, чи був суд. Мені здається, не було. Але слідчі виявили, що в його діях ознак закликів, підкреслюю, закликів до сепаратизму не було. Так. У вас була знову така сама ситуація, така сама ситуація з головою Старобельської адміністрації. Ну, Старобільськ не був фактично захоплений, туди приїжджали, так, але поїхали назад. Так. Але в той же час я не бачив сам ці відео. Але закликали. Але місцева влада начебто підтримувала і закликала там участь брати в цих референдумах. В той же час СБУ робила експертизу відеозаписів і фактів закликів до не знайшла. Під час, до речі, коли було виїзне засідання Комітету Верховної Ради з протидії корупції, так, знов-таки громадянами було порушення саме це питання. І матеріали, відео були передані депутатам. Я нічого не маю проти, аби хтось інший робив дослідження. Ви в такій реально складній позиції. З одного боку, від вас вимагають якихось результатів, так, і ви заявляли на початку, що там сепаратисти і так далі вибори проводити не можна, з ними треба розібратися. З іншого боку, так, правда в тому, що ви є чиновником, і ви не є прокуратурою, не є слідством, не є судом, і не можете за це все відповідати. І тут і з третього боку, не можна там людей судити за якісь слова, які там, може, не до кінця... Слова різними бувають. Різними бувають, різними сказаними. З різними контекстами і так далі. Як це всім бути далі? І вас є багато нарікань на вас, місцевих жителів, що ви там говорите про вчителів, що там є багато сепаратистів. Так. Натомість вчителі кажуть, у нас немає циркуля, у нас немає карти України, у нас немає прапорця України на географії, а нам розказують, що ми залишились сепаратистами. Я була в школах в Луганській області, наприклад, в Трьохізбенці, де школа не працює, але я побачила їхню бібліотеку, де немає жодної книжки з 91-го року. Тобто, як можна з іншого боку вимагати щось, коли нічого не дано? Ну, вибачте, як вам сказати? І вчителі кажуть, що за 24 роки незалежності до них жодна людина з чиновників не приїхала ніякого рівня. Це мене не дивує. До мене, наприклад, теж за 51 рік, от до мене, жоден чиновник ніколи не приїхав. Проте, мій син пішов добровольцем воювати, не запитуючи, хто що йому давав. Я все розумію. Є батьківщина. Є різні люди. Є, тому я кажу, є ватники, а є громадяни України.
Але як, якщо ти вчитель в Трьохізбинці і в тебе зарплата там скільки? 2000 гривень вчителя? Ще раз кажу, він має купити нову книжку в рівні з зарплати? Ні, справа в рівні зарплати. Дайте мені 5000, я буду думати, чи любити зарплати. Вашу Україну, а дайте 10, і я буду щирим українцем. Ви трохи маніпулюєте, мені здається. Окей, наприклад, вчителька любить Україну, але вона не може купити книгу сучасного українського автора дітям на урок літератури, тому що в неї просто не вистачає грошей на це. І щоб поїхати відверто і за цією книжкою, чекати. Треба їхати було до війни, умовно, до чого в Луганськ. Тут книжки? До того, бо щоб... книжки – це теж розвиток, а потім ми говоримо, а потім що вчителі сепаратисти. А потім їй хтось заплатив гроші, і вона почала в школі агітувати за проведення референдуму. До чого тут книжки? Я говорю про те, що люди живуть в певних реаліях весь час, і їм ніхто не говорить, що є інші реалії, так? Наприклад, Трьохізбинці чи ще десь. Так. Вони не мають інших книг, не читають іншу так, літературу. Це закритий світ. До них так. ніхто не приїжджає, розумію, не пояснює їм інше, а потім їм говорять, що вони сепаратисти. Не один потім, прекрасний а день. Внаслідок їхніх дій. Тобто ви, оця фраза ваша, що деякі вчителі-сепаратисти, це ви точно знаєте певну кількість вчителів, ви можете які навіть назвати безпосередньо цифру, які закликали звісно, підтримувати ЛНР. Ну, звісно, скільки да, таких людей? Ну, я так, в відсотках, мабуть, якщо взяти вище керівництво шкільних закладів, може відсотків 65 серед тієї території, яка була окупована. Я дуже сподіваюся, точніше, я практично переконаний, що нарешті території, їх приблизно така сама кількість, просто в них не було можливості проявити себе. В лапках. Коли директор школи або завуч приймав безпосередню участь в організації цього так званого референдуму, угу. активну участь, угу. закликаючи батьків, вчителів до участі в референдумі. Є там випадки, коли власноруч малювали агітматеріали. То до чого тут наявність українських книжок в бібліотеці? Тому що це все виховання. Виховання, культура і так далі. Але в той же час погодьтесь, серед навіть тих хлопців, які вже загинули, серед них чимало людей, освіта яких бажає залишати люди є кращого. Різні. Є різні. Тому я кажу, є сепаратисти, а є громадяни України. Це не можна звинувачувати людину в сепаратизм, якщо вона не пішла воювати, правда? Я кажу про заклики до проведення референдуму, мета якого було змінення територіального устрою України. Пане Горе, у вас є якась, не знаю, ідея, бачення того, як, наприклад, в школах, бо про них ви говорите, не тільки шкіл стосується, але це, типу, початок, та, що дитина... Чотири директора росте. Вже звільнені. Чотири директора звільнені так. шкіл. Що це за школи, де вони? Це близько до лінії фронту, не близько, далеко? Так. Близько. Звільнені. Що, які у вас далі є, не знаю, візії, ідеї, крім їх. Звільнення? Змінювати їх на проукраїнських людей. Ви говорили про те, що приїдуть там випускники університетів Західної пропозиція. України. Є така пропозиція. Тільки Західної України? Да ні, будь-якої. Там і серед місцевого населення чимало проукраїнських людей. Просто це таке ж. А є в Рубіжному колишній голова коледжу, який свою підлеглу таскав за волосся лише тільки за те, що донька цієї жінки поїхала в Київ на Євромайдан. От така істота, вона має право очолювати навчальний заклад? Ні. І ніхто мене жодним разом не переконає, що може виховати надалі людей, дітей наших. Гаразд, є проблема шкіл, є проблема з порядком, з безпекою, але я хотіла запитати ще про таку ключову річ. Для вас дуже особисто, насправді, про розстріл цієї мобільної групи, де був Ендрю, так, людина, яку ви знали, волонтер, з яким ви товаришували, ви дуже були емоційні в якийсь певний час, потім ви заспокоїлись, у вас була зовсім теж різна риторика, спочатку звинувачували 92-ту бригаду. Я не заспокоївся. Добре, ви не заспокоїлись. Я ще й досі не заспокоївся і не заспокоююсь. До мене звернулись певні силові структури задля того, аби допомогти їм
в досягненні певного результату. Я маю, перше, перестати коментувати хід слідства. Друге, іноді видавати в ефір таку інформацію, яка буде допомагати вас проведенню слідства. Я не буду прокурор. Коментувати. Вас просив військовий прокурор про це, щоб ви не коментували. Я не буду коментувати. Ну, ми знаємо, я що дав, він вас просив. Ну, це ваша справа. Я дав слово людям не коментувати. Але тим не менше, ви спочатку говорили... Вони переді мною звітують приблизно двічі-тричі на тиждень. Я дуже добре знаю, яке слідство. Військова прокуратура. Я не буду це коментувати. Я мушу нагадати просто нашим глядачам, що спочатку Георгій Тука заявляв, що звинувачував. Я думаю, що ви цього не заперечите. 92-ту бригаду, яка от стоїть власне в місті Щастя, така не зовсім зона їхньої відповідальності, те місце, де була розстріляна мобільна група, тому що це сіра зона все-таки, але так, це не ближче до позиції 92-ї бригади, в тому, що саме вони винні в цьому обстрілі. Пізніше він говорив про те, що це швидше диверсійно-розвідувальні групи, і говорив, що коментувати не буде. Я знаю, що ви прийшли на детекторі брехні. І також пан Науменко, голова міліції, прийшов, і ваш заступник, пан Клименко. Але ви теж не будете коментувати, які результати цього. Ну, я не можу цього робити. Але ми знаємо, я читала якось в «Дзеркалі тижня», якщо не помиляю, що загалом ви... більше 100 осіб вже пройшли детектор. Для більше вас це, 100. Для вас якесь це певне таке принципова річ, якщо вона буде, на вашу думку, до кінця не розслідувана, ви що, ви звільнитесь з посади? Тому що я чула такі якісь ваші абсолютно негативні думки. Ви казали, що ви взагалі підете з посади. Якщо. Я скажу так. Спочатку в мене була така позиція, да. Ну, це був, перш за все, емоційний такий сплеск. А по-друге, це був своєрідний ультиматум правоохоронним органам. Він спрацював. Я досі переконаний, якби я не зробив такої публічної заяви громкої, то, можливо, ми б вже задовольнились певною версією і вже всі були б задоволені. Саме мій виступ, він не дав це зробити. Більше я поки що не можу нічого коментувати. Тобто ви вважаєте, що без якоїсь такої публічної заяви тут справи взагалі не знаєте, сунуться? Як прокуратурі, військові також? Можливо, коли-небудь хтось розповість, скільки було здійснено, скажімо так, дружних нападів під час оцієї контрабандної вакханалії, то, повірте мені, суспільство буде шоковане. Про це мовчать. Але ви самі якось, от ви були волонтером, ви самі зараз ви говорите про те, що повна торгівельна блокада неможлива, ви це зрозуміли. Ви не бачите, що якось це все було зроблено не зовсім правильно? Ці мобільні групи, ці боротьба з контрабандою, ці блуждаючі танки, як це називали, блукаючі, так, спалені товари. Я переконаний, що ця справа не доведена до кінця. Ну, вам, ну, просто розумієте, дуже багато було запитань щодо роботи цих мобільних груп. У кого? І які саме? Наприклад, пан Слободян якось нам, він є помічником голови Держприкордонслужби України, власне, людина, яка коментує всі дії Держприкордонслужби, говорив, що якось було спалено справді фуру, вантажівку з собачим кормом, цим блукаючим танком. Це, ну, в мене, наприклад, виникає питання, це теж їжа, яка... Не будемо годувати терористів? Вибачте, це варто відкрити перелік тих товарів, які, провоз яких дозволений, подивитись. Є там собачий корм чи нема? Ну, але Ніну. Я собі зразу уявляю, Ніну. Я собі зразу уявляю цих там собак в притулках Луганська, наприклад. Бідні собачки. Хтось знайшов цілу фуру цього корму, купу грошей, щоб їх бідних не годувати. Бідні собачки. А сири теж. Бідні сири. Це просто, якось, знаєте, така аналогія з цими санкціями Росії, так, що вони там спалюють пармезан, умовно. Це їхня особиста справа. В Луганську теж, можливо, є люди, які голодують і на окупованій території. Welcome to Ukraine. To LNR. Ні. LPR. Ні.
Якщо ви не хочете голодувати, welcome to Ukraine. Але ви говорите, що повна блокада торгівельна неможлива. То як? Повна, я ж кажу, повна, неможлива. І ви в цій студії, ми вже закінчуємо, нас чекає розмова з міністром інформаційної політики, але тим не менше, хотілося б закінчити. Ви кажете, повна неможлива. Ви говорили в нас в студії про те, що ви розглядаєте можливість все-таки відкриття якоїсь дороги пропускного пункту в Луганській області, але є питання розмінування і так далі. Чи зараз це реально? Ми ведемо підготовчі роботи вже. Де саме буде? Станиця Луганська. Там підірваний міст? Піший перехід, так. Туди люди ходять і так, хоча це незаконно зараз. Ви даєте відповіді на свої запитання. Там стоять просто касири, які обілечують людей. Але ж це порушення. Ну то що я можу зробити? Так, це порушення. Я маю без зброї піти і заарештувати вояків з автоматами, з БТРами чи як? Це означає, що ви не самі, повністю контролюєте те, що відбувається? Ви самі знаєте ситуацію не гірш за мене. Знаю. Знаєте. Але ви відповідальні. Так. Тому я кажу, що ми ведемо роботу по будівництву повноцінного КПВВ. Це буде означати, що там відбудують міст чи ні? Ні. Тільки це піший перехід. Це означатиме, що машиною можна буде під'їхати до цього переходу, а там умовно... пройти, і там умовно буде якийсь транспорт. Контроль з боку прикордонників, фіскальної служби, МВС з використанням комп'ютерних технологій. Коли може запрацювати такий піший перехід? Стан готовності має, за моїм дорученням, має бути готовий до 10-го числа. Але відкриття... 10 жовтня? Так, жовтня. Але відкриття і стан готовності – це різні речі. Бо протилежна сторона не виконує деяких домовленостей щодо відкриття цього пішого переходу. Доки вони їх не виконують, я його не відкрию. Перемовини ведете теж не ви? Не я. Теж контактні групи? Ну, звичайно. А чи не здається вам, що є люди, яким вигідно, щоб не було цього пішого переходу, щоб люди ходили в обхід, щоб були ці обілечування, бо на цьому реально заробляються? Так, можливо, цілком це допускаю. Мусимо закінчувати, на жаль. Мені дуже шкода, що ми не встигли насправді про все поговорити. Дуже багато людей зацікавлені в цьому бізнесі. Тобто, дуже багато. Починаючи від рядового. Знаєте, я просто знаю, що ви дуже намагались побороти контрабанду, і це було так. Завдання президента, але так. Мені здається, що контрабанди там менше не стало. І стало люди... набагато менше, не треба пересмикувати. Набагато стало менше. Це факт, який заперечувати просто... Ну, але, наприклад, у нас є інформація про те, що везуть наркотики через Сіверський Донець. Я сподіваюся, що я знайду ці канали. Якщо ви мені допоможете, я буду абсолютно вдячний. Бо я цю інформацію маю вже приблизно від 4 до 6 місяців. Угу. Але знаю і чула це різні речі. Ви знаєте, що, ну так, ми теж знаємо, передамо вам інформацію, але, звичайно, не будуть на камеру говорити про такі речі. Ви це теж прекрасно знаєте. І під протокол але такі теж факти не будуть. Є. Так, не будуть, звичайно. Але на закінчення. Мобільна група говорила про те, що ми затримували багато контрабанди. Чи є якісь цифри? Скільки було затримано? Чи є якісь документи, протоколи, акти складені? Ну, звісно, річ. Так. Тому що 92-га бригада говорила тоді, що жодного. Там офіційних даних ніхто таки не давав. Там одні білі пухлясті лебеді, які нікого не затримують. Назвіть нам цифру, будь ласка. Цифра лише тільки по Донецькій області. А чому по Луганській немає? Я їх просто не маю. Ну ви ж очільник Луганської військової цивільної області. Ну так, але це настільки порівняно з Донецькою, зараз це несерйозні абсолютно цифри. Бо крупнотонажних перевезень зараз на Луганщині. Але їх і не було. Були. Відколи ви були головою? Ні. Були. Куди вони могли їхати? По Бахмутській трасі? Через Золоте? Ну, ви знаєте, відповіді на запитання краще, ніж я. Добре, ми чекаємо. Ви все знаєте. Ми чекаємо вас. І всі тут все знають. А роблять вигляд. Ми не робимо вигляд, ми хочемо офіційного коментаря. Ніхто нічого не знає. Всі знають, суспільство знає. Знає, хто такий Лещинський. Знаєте? А чому ми всі мовчимо? Немає в нас часу, на жаль, договорити на цю тему, але обов'язково ми вас запрошуємо в цю студію ще раз. Як тільки будете добре, в Києві, дякую. Чекаємо вас.